Знаєте, все одно є певна напруга. Сьогодні тут і ніч вона була без стрибок, але ми не можемо себе, знаєте, відірвати від всієї України. І кожен із нас бачить і бачить, що відбувається. І все одно певна така тривожність, вона присутня, навіть коли немає тривоги. І дякую, що ви сьогодні приїхали, що ви тут. Дякую, що ми сьогодні в цій спільноті, де не потрібно не потрібно переконувати, чому важливо дошкілля. Що дошкілля важливо для дитини, тому що це її впевнений старт. Це важливо для суспільства, тому що це можливість батьків виходити на роботу, коли нам передають дітей. Мама і тато, вони можуть спокійно йти на роботу, коли вони впевнені, що дитина в безпеці. І останні дослідження ЮНІСЕФу, вони показали, я сподіваюся, вони скоро будуть опубліковані, що на 28% збільшується вірогідність вступу в вищий навчальний заклад дитини, хто була в дошкільному навчальному закладі. І, звичайно, це про економіку і вплив на економіку. І є дослідження Нобелівського лауреата, котрий понад 30 років їх проводив, і каже, що це 12% прибутку, котрий ми можемо вкласти. І так, мені хочеться не просто говорити, не просто розповідати. Мені важливо бути з вами в контакті, щоб ви давали зворотній зв'язок.